Вітаєм вас, алелуя, вітаєм вас, алелуя, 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 вітаєм вас. Ой, у нас сегодня Троица, целый день. Ви так розстроїлися, я думаю, аж Мінську видно. Правда? А ще вже і світло, і все, так. Так, добре, добре. То, Іринеуш, ти стільки разів приїжджаєш, так намагаєшся, приїжджаєш. Ну вже аж місяць один раз, оставайся вже у нас. Ну, може, закриють границі, і тоді я Уже закрыто. закриють границі. Не можу, бо там бусел льотає. Нормально. Нічого не робив. Мобильники слухаю. Не здається. Як тебе? Ну, живем. Вот. Так что Оазу я уже запрошаю. Я ж приехал, якраз есть душа наша. Ось і приїхав к Ксензу і Олександру. Олександр. Коллекция эволюционной зранки. Можна було б такі зробити свого роду внутрі парафіальної молодьби такі дні скупіння, чи реколекції, чи такі розважання. Але Оаза, ну що ви, це було б вельми добре. Бо це все піднімає людей, рух і так далі. Так що майте то на увазі, якось не чекаючи вже, але запрошення це я ставлю і вельми прошу. А там далі побачимо, як Бог дасть. От. І, звісно, молимося за і Червоний костюл, цієї роботи, праці. Це поки таке, як сказати, уніження, але наступить час. Мы там Бо так, то все, що, мол, то там 20 місяців, ну там ще год більше, але ну, робимо ремонт. І, як сказати, не то, що там ліквідація чи як, а костюм, робимо реставрацію. Що-то буде з цього? Бачимо, ну, час, як бачите, які є завсюди переміни, що ні, там, ну як сказати, там добропорядкування там треба було робити. Ну, нам не давали, нехай ксьонд скаже і так далі. Кольки внутрі навіть ту побілку, що ми хотіли поправити, а в алтарній часті кольки ми штраф оплатили. Тобто ніц, не маєш права, це в центрі города раз і другое в категорія А. Тобто, а не кажу вже такий двор і так далі. Тобто, ну ніяк. Там треба було таку сумісною з Мінгорисполкомом ситуацію рішати. І ось зараз це все, що розкапується, звісно, але колокол, я вам признаюся, ми його оббили медью. Ну, чоботок такий зробили метровий. Но він згнив весь. Розумієте, ну, на посадці берв'яно сосни, ну і все, воно там страшно. І він, як сказати, анкера глибокі, і він так тримається. Так що я, це, як сказати, не для... Хай ще робить добро. Да. Ні в якому разі. Потім Ян Павел, святий помник, да? Там ж на 4 этих уголках і труба. Ну, серйозно зроблено. Але це не постамент. Це так і так треба. Ну, де образи. От. Але Ісус милосердний на площу так і глядить. Тобто треба знімати, треба, а бачимо, коли вже пойде на... Бо Архангела Михайла так само зняли, бо там розсипався весь постамент. Ну, ці граніти. Тобто, тут і так, але, як я десь про тиждень скажу, для наших слухачів, але при побудові костьола
на фотках мусульмани допомагають Войниловичу. А з Туркменістану. Це було. Ні, було. Коли будували, Коли будували. початок костюму. А зараз Туркменістану, чорні теж. Зрозуміло. План Божий. Ні. Значить, тоді Войниловичу теж були якісь, чи робочих не було, чи плати. Може, і Не. не було. Ну, Може, вже мечеть добре уже спеціалісти мечеть були. будував где-то. Може, добре Синагогу спеціалісти. будував. А може бути, що Войнилович, бо так і є, що якби ходайничав для мечеть для мусульман в Мінську. Це Абубекір Шабанович на 625 років як мусульманів було. Пам'ятаєш, Палацу Республіки. А я приготував ці проекти для помника Войниловичу. 4 колони, мусульмани, євреї, православні католики. І роздавав. И Шабанович в присутствии уполномоченный, там замминистра был, масса, и эти епископы, и иерархи, и начальство, там огромная подея была, 625 год мусульман в Беларуси. Вот. И Шабанович при всех говорит: Ксенз Владислав, у меня есть документ, як Войнилович ходайничав перед царом, чтобы у нас был документ, у нас в архивах лежить. Так от. То була Просьба синагога. Войниловича побудувати. Синагога, як Это вообще, Синагогу побудував. да. Он будував, фінансував синагогу. Слуцькими хім'єзою, здається. Так що це така, ну, справді, корані, як сплетення, так і життя йде. Так, Потому что так. во всех малых городках было так. Была стояла синагога, православная церква и костел был. Ну, але ти ж ведеш, який супротив був Борисовського православного біскупа. Нет, нельзя католикам храм. Есть документы, вы что? А щас як там? Вы Православие. зачем католиков столько нема, зачем им эти костелы? Они помещаются и в катедры, там, на Золотой Горце и так далее. Ух ты! Борисова. Ну, побудем там трошку. А еще ж, боже мой, Казахстан большой. Да, Казахстан, ну, большой. Добре. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Боже, наповни наше серце світлом, якое обуджає сумління, якое наповняє небесною радостю, і якое дає силу идти и передавать это светло, разрадость, самоохвярность другим. Як проводник наша молитва, як проводник наша терпеливость и полная надея Божа, в Твои руки доверяю мой лес. Ти натхняй мене і допомагай во всіх справах, які я виконую і буду виконувати. Благословення Бога Всемогутнього, Отця і Сина і Духа Святого, нехай сидя на вас і застанеться назавсьоди. Дякую. Дай Боже. Бог захист. А мы за вас молимся, Ксенз Владислав. Каждом костюме Золотой Горце. Отчуваю, ведаю і справді велике дякую Богу. Ну, вже зараз чуть-чуть так, я як в святарському таким настрої. Да, і дай Боже, щоб там можна було реалізувати все на 100. Да, інакше не може бути. Вот. І, звісно, з усьою Божа, веди нас твоїми натхненнями. Дякую, дякую, дай Боже. І вам. Іван, Дякую. дякую. Іван, дякую. Ми чуть-чуть посекретничаємо. Jeżeli naznaczę jakiś dzień, to tam ja ale ty powiedz, Колекцію. to ty dzwonię się i wtedy poniedziałek my
Там так. Gdzie tam? Я там поjadę для каплицы. No da. Мы поклонились Иисусу. Все. Дай Боже, księże. Все. Благослови вас на новом месте, чтобы все ваши планы реализовались. Yes! С Богом Дай вас! Боже. З Богом. В новую жизнь с Богом! А где у него приходит? Borysław. Borysław.